Сьогодні українці відзначають свято медового Спаса. Цього дня прийнято вживати багато меду, фруктів та горіхів. Тож, аби привернути вдачу, люди освячують букети з квітів та воду. Тож, як підготуватися до медового Спасу та як краще зустріти це свято, знає наша Катерина Колосова. Традиційно за новим календарем 14 серпня православні відзначають медовий Спас. Це період збору меду та врожаю. У цей день люди святять мед, воду та квіти. На свято потрібно пекти пісні пироги та коржики. Також можна підготувати букети обереги з чебрецю, васильків, маку та чорнобривців. В церкву потрібно сходити з букетиком, з маком. У кого є доньки, мати благословляє їх на красу, на здоров'я, на вдале заміжжя, на все. І кожна травинка, зілечко в цьому букеті, воно несе благословення Боже. Медовий Спас ще називають мокрим. У цей час вода має особливу силу та дуже чутлива до людини. Вірично не можна лихословити і взагалі якісь викидати простір, якісь негативні емоції, тому що це мокрий Спас і це вода. Вода структурується так, як іде благодать, і вода структурується, має позитивну закрутку. То людина, вона грішить. Це не гармонійний стан, якщо вона буде лихословити, тобто обертати це проти божественної природи. Під час мокрого Спасу люди традиційно вживають багато меду. За своїми властивостями цей продукт є унікальним. Його часто застосовують як антибактеріальний засіб під час застуди та різних запальних процесів у ротовій порожнині. Також мед буде корисним при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, однак зловживати ним не варто. Якщо у вас немає захворювань сахарного діабету, заболевания, ожирения, допустим, да, то вы можете употреблять 1-2 столовые ложки в день. И это никак не отразится, допустим, на вашей фигуре, потому что мед – это все-таки простой углевод, и переизбыток его приведет к тому, что у вас будет откладываться жир. Найкраще мед їсти зі складними вуглеводами, наприклад, з кашами. Також корисно буде його поєднати з фруктами та сиром. Смачний та правильний десерт можна зробити навіть з хлібом. Якщо хліб, цільнозерновий, да? Якщо ви ще можете додати там, якісь орехи посипати, да? Або там тиквенні семечки, пожалуйста, це буде хороший повноцінний завтрак для вас. Але у жодному разі не можна нагрівати мед. Якщо ви перевищите 40 градусів, то його структура меняется. Если уже мед превысили больше 60, да, то выделяются уже канцерогены, которые приносят вред нашему организму. Медовий Спас – це свято молоді, дівоцтва, дітей і підлітків. В цей день їм приділяється найбільше уваги. А от наші пращури вірили, що жінкам цього дня варто самим себе пробачати. Якщо жінка себе пробачила, то вона має право від Бога на відпущення своїх гріхів незамовлених. Це робота свідомості і внутрішній стан людини. Якщо вона відчуває, що вона вже там відпрацювала, наприклад, або вона усвідомила, вона відчувається внутрішньо і вона відпускається. У цей день важливо відпустити всі образи та негативні думки, а також очиститися від минулого та налаштувати себе на позитивні емоції. Катерина Колосова, новини «Правда тут».